Отже, Україна стала асоційованим членом Євросоюзу. Економічну частину угоди про асоціацію з ЄС підписав сьогодні у Брюсселі президент України. Ставлячи автограф під історичним документом, Петро Порошенко сказав, за свій європейський вибір Україна дуже дорого заплатила. І це без перебільшень. Йшли ми до цього дня 7 років. Документ мали підписати ще торік у листопаді. Але тодішня влада різко пригальмувала. Найімовірніше, злякалась під тиском Росії. І в Україні почалися процеси, наслідки яких ми пожинаємо досі. Це події на Майдані, загибель сотень людей, анексія Криму і війна на Сході. Отже, угода, яку слід швидко ратифікувати, запрацює на глибоку економічну інтеграцію з Європою. Зона вільної торгівлі почне діяти насамперед. Україна чекає на пожвавлення інвестиційного клімату. Виграш уже незабаром мають відчути аграрії, особливо ті, які займаються зерном. Очевидний зиск планують отримати металурги, а додаткові стимули з'являться у легкої промисловості. Дивіться репортаж із Брюсселя Ольги Чайк. Біля приміщення Європейської ради справжній ажіотаж. Ще з 8 ранку тут з'явилися усі європейські лідери для того, щоб підписати асоціацію з Україною, Грузією та Молдовою. Усі як один називають це історичним моментом. Президент Петро Порошенко прибув до Європейської ради одним із перших. Майже відразу за ним давній адвокат України у ЄС, президент Литви Даля Грібаускайте. Саме вона привезла Порошенкові ось цю ручку, якою торік у листопаді асоціацію мав підписати Віктор Янукович. Це символ невідворотності, вважає український президент. Буде Європа вільною чи частково вільною? Вона очікуватиме на нову війну чи буде впевнена в майбутньому? Відповідь залежить від документу, який ми підписуємо сьогодні. За останні місяці Україна заплатила максимально можливу ціну, щоб європейські мрії справдилися. Слава Європейському Союзу, слава Україні! Не змовляючись, і він, і грузинський прем'єр звернулися до громадян своїх незаконно анексованих територій. Петро Порошенко вважає, положення про асоціацію поширюється серед іншого і на Крим, який був і залишається українським. Іраклій Гарібашвілі запевнив, брати в Абхазії та Осетії незабаром зрозуміють, у Грузії більше перспектив та свобод і для пересування, і для ведення бізнесу. Я звертаюся до братів і сестер, до абхазів та осетинців. Ми діти однієї країни, однієї землі. У вас нині є унікальна можливість доєднатися до усіх переваг асоціації. Це безвізовий режим та доступ до європейського ринку. Тема безпеки на саміті – одна з ключових. Росії висунули ультиматум. До 30 червня вона має зробити усе, аби погасити конфлікт на сході України. Бойовики мають відпустити представників ОБСЄ, які досі у полоні. Мають бути звільнені 3 КПП на українсько-російському кордоні, а сепаратисти – припинити вогонь. Ми розчаровані, що припинення вогню з українського боку не призвело до припинення озброєного насильства на сході України. І ми очікуємо, що до понеділка будуть зроблені конкретні кроки. Ми хочемо, щоб було підтвердження. Це дійсно припинення вогню. Країна щодо продовження перемир'я ще не визначилася. Президент ухвалить остаточне рішення з силовиками у Києві після 10-ї вечора. Але це рішення буде прийнято мною по поверненні в Україну. Після проведення необхідних консультацій з міністром оборони, командувачем Національної гвардії, міністром внутрішніх справ, начальником Генерального штабу та іншими членами Ради національної безпеки і оборони. Натомість Україна налаштована разом з європейцями переконувати росіян у тому, що асоціація з ЄС не становить загрози ані для них, ані для українського сходу. Спочатку на тристоронню зустріч 3-4 липня зберуться експерти, потім 11-го міністри України, ЄС та Росії. Україна ж може стати містком з Росії в Європу, запевняє Порошенко. А дипломати Брюсселя переконують наш бізнес, наводячи принцип лампочки. Якщо в країнах СНД вона коштує 5 гривень, то в Європі це вже 5 євро. Європейські товари в Україні навпаки стануть дешевшими, щоправда, їх в країну пускатимуть вибірково. І коли це робити, вирішуватиме Рада з питань асоціації. Ця угода цілком не нав'язує нам жодних умов, які ми б не могли, українська держава не могла б виконати. Натомість її зміст полягає в тому, що вона буде стимулювати в нас вимоги і відповідні реформи. Тим часом за безпековим периметром Європейського кварталу відсвяткувати підписання зібралися тутешні українці та грузини. Вони розуміють, результати українці відчують не скоро, тим більше, що ратифікувати угоду повинні 28 європейських держав, а також наш парламент, який через тиждень іде на канікули. З Брюсселя Ольга Чайко, Ростислав Чомко, Факти, ICTV.